Давайте повернемося до штабів лідерів перегонів. Почнемо зі «Слуги народу». Там, нагадаю, працює наша Олена Зоріна. Олено, чи коментували вже у «Слузі народу», до якої конфігурації нового уряду вони готуються? Власне, Олексію, щойно завершився брифінг голови партії «Слуга народу» Дмитра Разумкова, але більше запитань спершу було до президента Володимира Зеленського. Він пообіцяв, що першим законом, який ухвалить новоспечений парламент, буде законопроект про імпічмент президента. Говорив також і про майбутнього прем'єра. І от що він сказав, прошу послухати. Зараз буде нова Верховна Рада, з'явиться уряд. З'явиться генеральний прокурор, новий генеральний прокурор. Ми будемо працювати над всіма обіцянками, які я давав упродовж своєї передвиборчої кампанії. Але, звісно, спершу говорили і про коаліцію, яка буде конфігурація, поки що передбачати тут не наважується, тому що невідомо, які будуть результати за мажоритарними округами. Власне, от що про це говорив Дмитро Разумков, голова партії «Слуга народу». Я думаю, що треба подякувати найбільшому фану нашої політичної сили. Це, як ми говорили, це третій тур виборів. І поки три, в цьому сезоні три. Тому ми дуже вдячні всім, хто підтримав нашу політичну силу. Ми впевнені, що отримаємо і гарний результат на мажоритарних округах. Власне, Дмитро Разумков додав, що його політсила відкрита до діалогу, до всіх політичних сил, щодо коаліції. І у штабі лунають такі прогнози, що вже до вересня нова коаліція таки з'явиться.